Кілька років поспіль одесит стежить за роботою ЖКС «Фонтанський». Каже, комунальники працюють з-під палки. Багато обіцянок, але мало справ. Тож доводиться судитися з ними. Детальніше в сюжеті моєї колеги Мішель Арманд. Владислав мешкає на Французькому бульварі близько 30 років і вже майже 3 воює з житлово-комунальним сервісом «Фонтанський». Справа дійшла навіть до суду. Однак позов проти комунального підприємства відхилили на підставі того, що Владислав не є споживачем послуг ЖГС. Тобто я, чоловік, проживаючий зі своїм родственником, який є власником даної недвіжимості і платящий комунальні услуги, не є споживачем і, відповідно, не має ніяких прав потребувати від ЖКС качественні услуги. Наприклад, справа, що дійшла до суду, стосувалася невстановленої в під'їзді лампочки. В ЖКС її обіцяли протягом місяця замінити. Але так цього і не зробили. Проте гроші за проведені роботи та за послуги списали. Владислав зажадав перерахунок. Перш ніж звернутися до суду, спілкувався з начальником ЖКСу Віталієм Цурканом. Наразі він заступник Дмитра Жемана, директора департаменту міського господарства. Каждый раз он радушно со мной здоровается, встречается. Мы, когда в прошлый раз подходил с корреспондентом с этой же проблемой перерасчета, он сказал, приходите, закончится период расчетный, мы все пересчитаем. Вот. Но потом, к сожалению, уже начал отказываться от своих слов. Точно так сталося і з обіцянками відремонтувати фасад і зробити дорогу. Ви стоїте на дорозі, которая приходит к нашему дому. Но здесь только фильмы снимать о Великой Отечественной войне. Больше сказать нечего. Яма на яме. Цены постоянно поднимают на всякие услуги. Подъезд мы ремонтируем за свой счет. Лампочки, электричество, все за свой счет. Тарифы все время растут. Подъезды убираем за свои деньги. Лампочки сами вкручиваем. Что еще? Территорию убирают они? Прибирають время від времени. Питання прибирання прибудинкової території буде головним у наступному позові, каже Владислав. АЖЕК опять говорить, що вони все убирали, собрав з жильців бумагу какую-то без дати о том, що уборка происходит регулярно. Жильці говорять, ми ж не проти, що уборка происходит, і вона происходит регулярно. Непонятно, какая регулярність. А в договорі чітко прописано, що уборка повинна производитися ежедневно. Більшість сусідів солідарні з Владиславом, проте підтримують його тільки на словах. Чоловік нарікає, що часом і підписи не випросиш. Попри відсутність юридичної освіти, планує відстоювати права мешканців свого будинку в суді й надалі. Мішель Арманд, Євген Ячменцев, Олексій Філіпов, 7 канал.